Зараз ви, Наталю, опинилися в епіцентрі політичних подій. Вас, як у ведучої політичної програми «Право на владу», стрес величезний. На вас величезне навантаження. Як ви рятуєтеся від стресу? Я завжди думала, що в мене родина – це як Швейцарія, знаєте. Тобто там все має бути стабільно і абсолютно аполітично. Єдиний виняток, от, власне, стали ці вибори, коли вже навіть мій чоловік зірвався, тому що він завжди був такий достатньо нейтральний, рівно віддалений від усіх процесів, але тут його зачепило, і він моя велика підтримка насправді. А як я відходжу від того всього? Ви знаєте, от менше стало користуватися мультиваркою, тому що вона мене завжди вручала, а тут я думаю, ні, я хочу поготувати, хочу, знаєте, помішати, постояти біля плити, і ще, як я кажу, заземлитися. Дійшло до того, що я пішла, купила кілька квітів, кілька вазонів з можжевельника і посадила їх біля свого парадного, знаєте, тому що я кажу, що після таких програм, та які я веду, мені хочеться кудись заземлитися, от в буквальному смислі цього слова. Дехто йогою займається, хтось медитує. Тож я не знаю, можливо, я розчарую наших глядачів. Я лінива. Я дуже люблю лінуватися. Я дуже люблю їсти. Я дуже повільно їм, довго їм. Я люблю їсти в хорошій компанії, багато говорити, не на політичну тему. Я люблю відпочивати, я люблю шезлонг. Це моє, але мені цього ніколи не перепадає, розумієте? Так. В одній з програм «Право на владу» на питання однієї з журналісток ви розразилися величезним спічем, який потім розійшовся в інтернеті, і такою вас ще ніхто ніколи не бачив. Наші бійці до цих пір лопатами копають собі шанси. Я про це хочу спитати. Це повага до них. Єніна, політики почали, а цей висловив співчуття, а цей не висловив співчуття. Да горіть ви всі в пеклі зі своїми співчуттями. 5 років війни. Ви до цих пір вітаєте з днями народження. Депутати, да нафік нам треба ваші дні народження, ми їх знати не хочемо. Ваш терпець увірвався і ваші емоції вийшли за береги. Чи шкодували ви з цього приводу? Тому що ви взагалі пережили в прямих ефірах безліч подій. Кілька майданів, революції, вбивства на фронті. І тут одне питання спровокувало такий шквал ваших емоцій. Був момент, коли сірником чиркнули, що називається, і цей момент, він не пов'язаний, власне, з особою Єніни Соколової, яка ставила кілька разів це запитання гостю. Ми оплакуємо смерті тих людей, які воювали до останнього і будуть захищати цю країну до останнього. Я не побачила жодної промови, жодних слів підтримки і жодної риторики, яка стосувалася б війни, з вуст кандидата Зеленського. Я не люблю, коли люди не відчувають, коли в савані засуха. Коли в джунглях посуха, то біля водопою звірі звірів не їдять. І коли я відчула момент, що зараз він настає, та коли порушуються оці правила, вже вчетверте ставлячи питання, я відреагувала. Тим більше я не люблю маніпуляції на крові. Я цього ненавиджу. Чи шкодували ви за свій такий вир емоцій? Тому що ви взагалі спокійна. І тут всі дуже здивувалися. Я взагалі не спокійна, але я дуже сильно це приховую. І коли трапляються такі зриви, я завжди шкодую. Краще було б і для мене, і для країни, і для тих людей, які це бачили, цієї сцени не бачити. Щоб її взагалі не існувало. І підстав для неї не існувало. Але, на жаль, ми живемо в такій країні, коли такі сцени трапляються, і підстави для них є.